Вы неоднократно заявляли и говорили о том, что в вашем регионе, а именно в Одессе, ваш именно процесс также со стороны правоохранительных органов то ли игнорируется, то ли саботируется. С чем это связано, по-вашему, и как сейчас идет ваш процесс? Сказати, що він саботується, це не сказати нічого. Нещодавно я робив заяву, і це підтверджується офіційним слідством, що частину матеріалів, речових доказів з кримінальних проваджень по нападам на мене було викрадено одеськими правоохоронцями до передачі цих доказів в Головне слідче управління Нацполіції України, а згодом і Головне слідче управління Служби безпеки України. Крім того, мені, як особі, якій загрожувала небезпека і була загроза для життя і здоров'я, були зобов'язані виділити державну охорону. Але це не було зроблено 4 рази, по 4 моїм зверненням. І це є ознакою саботажу. Крім того, як я вже казав, є ряд встановлених осіб, зокрема по останньому нападу на мене. Є докази їх причетності, але ці люди досі не повідомлені про підозру, хоча скоро буде вже рік з моменту першого нападу на мене. З чим це пов'язано? Мабуть, з тим, що якщо затримувати виконавців, виконавці почнуть давати свідчення проти організаторів. Організатори можуть вказати на посередників, посередники можуть вказати на замовника, а замовник, очевидно, має дуже великий вплив і серйозну владу сьогодні, тому що тільки людина з серйозною владою та впливом може керувати цілою поліцією регіону, лікарнями регіону, які відмовились мені надавати медичну допомогу. І тільки люди з серйозним впливом і владою можуть налаштовувати цілі депутатські фракції в органах місцевого самоврядування та місцеві медіа з метою моєї дискредитації по темі, власне, нападів на мене.